Декілька днів без світла довелося провести мешканцям вулиці Обухівської, що в ЕНД-районі Дніпропетровська. Минулої п'ятниці під час зливи зламалась стара верба. Дерево впало на проводи. У результаті приватний сектор залишився без струму. Енергетики, які приїхали на виклик, причину аварії начебто з'ясували. Вони запевнили, що з електрикою все нормально і дозволили її вмикати. Напруга в мережі виявилась занадто великою. У людей погоріла побутова техніка. Це не перший візит енергетиків на вулицю Обухівську. Вони вже навідувались сюди у вихідні, з'ясовували причину аварії, щось лагодили. Дали дозвіл вмикати електрику. Це відбувалося після того, коли вони сказали, що включайте, перевіряйте, от як зараз. Понимаєте? От у сусідки аж задимив телевізор. Хорошо, пожар. У мене жена з дитином, ну, знаходились вдома, і дитина смотрела по DVD, виходить, це саме мультфільми. Такая же самая ситуация, проверяйте, раз, бахнуло, трахнуло, все сгорело. У всех практически на улице что-то сгорело. У кого компьютер, у кого холодильник, у меня телевизор. Когда я включил лампочку, чтоб у меня выбило лампочку совсем, такой огонь был. Угу. Вот. И сейчас вот даже, вот третий день у меня 436 вольт в системе. Стару вербу винувати цю аварії мешканці спилили самотужки, не чекаючи на сторонню допомогу. Бригада енергетиків, яка у понеділок вкотре ремонтувала лінію, запевнила людей, що начебто все у порядку. Знайшли повреження вже. Вже знайшли? Вже знайшли, провіряйте. Провіряйте. Страшно провіряти. А в чому було повреження? Скажіть, будь ласка. Ну, це в зв'язку, дерево впало, здесь по лінії було коротке замикання. І підгоріли контакти, зараз встановили. Тільки бригада поїхала, телевізор у Тетяни Віталіївни задимив. Після того, коли ремонтники сказали, що це саме все нормально з напряженням, я включила телевізор, плазмою побоялась, включила этот. Пішов дим і вібрація отака пішла, і все, телевізор не став включатися. З енергетиками мешканцям Обухівської ще доведеться зустрічатись. Як запевнило нас керівництво компанії «Дніпрообленерго», з приводу цього інциденту створять спеціальну комісію, яка і зробить висновки. Наша комісія пройде по домам, определять, яка техніка вийшла із строю, дійсно ли це вихід із строю послужила причина повищеного напряження. И далее в течение месяца мы дадим ответ. Если будут выявлены причины вины Днепроблэнерго, компания будет компенсировать в законном порядке. У планах енергетиків уже у вересні провести капітальний ремонт лінії електропередач на вулиці Обухівській. Вікторія Галка, Дмитро Солодовник, деталі.